допоможе, відро заливай. Ми цю ініціативу розпочали більше року тому. Її мета була спочатку привернути увагу українців до кліматичних змін. Але коли ми це почали робити, ми побачили, що долучаються тисячі людей до цієї ініціативи. І ми побачили, що окрім того, що це кліматична ініціатива, це також колективна історія успіху, яка єднає українців. Минулому році ми зробили першу акцію, ми висадили 2 мільйони дерев, в один день зібрали 53 тисячі людей по всій Україні. І що цікаво, об'єдналися всі. І діти, і волонтери, і депутати, і політики, і бізнесмени. Можливо, це вперше в Україні така історія, коли на позитиві об'єднуються всі, роблять щось найкраще. Мені здається, що так народжується країна. Але ми суть в чому? Для того, щоб змінити екологію в світі, а ви знаєте, що це виклик номер один сьогодні, і що багато речей ми вже не встигнемо змінити, бо вже ті процеси, які ми запустили, я думаю, на найближчих 20 років зруйнують цілий ряд екосистем планети. Тобто для того, щоб змінити кліматичну ситуацію, нам потрібно змінити світогляд всього людства. А щоб змінити психологію людей, їх треба залучити в процес. Та людина, яка саджає дерево, вона надалі буде амбасадором і буде захищати. Розпочавшись в Україні рік тому, сьогодні ми вийшли вже на планетарний рівень. Тому що сьогодні більше 800 тисяч людей, більше, ніж в 100 країнах світу, долучились до української акції озеленення планети. До нас підключилося Міністерство закордонних справ, до нас підключилися посольства українські по всьому світу. В дуже багатьох країнах світу є українські діаспори, які підключилися. Є посольства іноземних держав в Україні, які допомогли. Є соцмережі, є зв'язки, ну, при великій мотивації, бажанні, якщо гарна ідея, це можна робити. По-перше, українська ініціатива, по-друге, це ініціатива громадянського суспільства, яка пішла знизу, а держава потім вже почала підключатися. Мета акції – відновити екосистему Землі, об'єднати людей планети і дійсно показати правильний приклад підростаючому поколінню і такий формувати позитивний імідж України у світі. Це вже другий рік поспіль. Минулого року за один день ми висадили 2 мільйони 27 дерев. Цього року, я думаю, буде більше. Дай Бог. Має бути місце такої сили, знаєте, того позитиву. І ми хочемо, щоб тут і журналісти посадили дерева, і дипломати. Тут буде сьогодні 20 послів іноземних країн. При тому, зауважу, що в більшості вони на жодні заходи не ходять, але от певні години в них є виділені, так, де тільки вони будуть. Вони посадять своє дерево, зроблять фото-відеофіксацію, геолокацію, бо в нас є мапа світова, де кожен розмістить своє дерево. І поїдуть в знак того, що в їхніх країнах просто дуже великі висадки йдуть цей час. Вони будуть чи тут кажуть, як ми можемо не прийти, якщо в наших країнах вони включаться в ефірі, і вони висаджують вашу ж ідейну проект, але вже в контексті своїх проєктів екологічних. І просто кожен приїжджає там, з сім'єю, сам з дружиною, з дитиною, висаджує кожен своє дерево. Тут у нас є 4-5 порід, да, і одна ялинка. Це ми в самому початку там висаджували липу, дуб. Звичайний, береза, верба, ви бачите, вони вже в нас приїхали крупномірним посадматеріалом. Тобто, вже, скажімо так, цієї весни воно розпустить листя, і це вже буде, напевно, цінне дерево. І надалі воно буде рости до своїх, скажімо так, великих розмірів. То це буде мільйонне дерево, і вирішили зробити ялинкою, щоб на Новий рік там або ще колись приїжджати і накрашати. Ну, звичайно, лісниками буде проводитися патрулювання кожного дня. І все ж таки будемо надіятися на свідомість громадян, що, ну, не будуть вони його ламати, там, викопувати і забирати його додому там, чи ще кудись, скажімо так. Ми місцеві жителі Пущі Водиці, а зараз сьогодні займаємось допомогою висадці дерев. Наші діти будуть менші, да, будуть зараз приймати в цьому участь в заході. От. Ну, раз березу, думали дуб буде висаджувати, вже березу. Ну все, вибрали рівненько хоч? Так. Ну на Наташу. Рівненько, так і треба виставити. Так, ну тримай, почекай. Тримай, дерево, залив води. Так мені ще потім треба закапувати. Ну це ясно. О, куди ти треба? Заливаю. Маловато якось води. Так, ну зараз підемо ще візьмемо. Я буду тримати. Так. Ну давай, ой, сип. Давай, тільки не зверху, бо зараз будемо сіяти. Давай.
Надо держать хорошо, Маргарита, вот, чтобы ровно оно... Я взагалі виріс в Закарпатті, і ще зі школи таке було в практиці саджати дерева. Тут є просто такі два типи людей. Хтось рубає дерева і, відповідно, забирає чисте повітря у сьогоднішніх там людей і тих, хто буде жити далі, а хтось саджає. Я вважаю, що я саджатель дерев. Це не перше дерево, яке я посадив, і точно не останнє. Колись приїду і подивлюся, і буду знати, що це саме це дерево саджав я. And now I'm extremely happy to be able to plant in Ukraine, a country that is such a good partner to Switzerland and which we support fully to plant an oak tree actually here in Kiev. So actually I really enjoy this work. And my grandfather was a forester, so somehow it's back to the roots. Це дуб, дуже типове німецьке дерево. Мені дуже подобається факт, що вони вибрали для мене дуб. Це має такі традиційні знання в Німеччині вже. Давно-давно у нас є ліси тільки з дуб, і вони дуже старі, може бути дуже старим дерева. Тобто подивимось, як буде, коли я поїду з України і можу повернутися дивитися. Я сподіваюся, що буде рости. Ну, я тут дуже часто гуляю просто, і я можу дивитися. Я думаю, вже переключати. Подобається ця ініціатива, тому що Німеччина дуже допомагає Україні в сфері лісового господарства. І ми хочемо, щоб в Україні ліси перш за все зробили інвентар, тому що тут ніхто не знає, скільки є ліс. І є це нелегальна вирубка дерев. І це дійсно просто шкода для українців, такі глобальні виклики, як захист клімату. Біорізноманіття. Я думаю, що ця акція допомагає. І, ну, і просто, як я сказала, фокусує увагу людей на цьому. Я дуже рада, що я взяла участь. Ich habe schon erzählt, das ist die siebte in dieser Reihe. In einem halben Jahr müssen wir gucken, ob sie angewachsen ist. Ja, ich werde persönlich. Du musst persönlich darauf aufpassen, dass das Ding vernünftig. Thank you for your opportunity to invite me here. I am very happy to be a part of your initiative. Thank you very much. Так, это важно, що ми зробили сьогодні, поскольку Київ це красивий, дуже красивий і зелений город. Я учился здесь где-то 38 лет назад, закончил Тараса Шевченка. Я сегодня с радостью участвую в посадке деревьев, где участвуют тоже басли, другие басли мира и тоже официальные лица из Украины. Дерево – это важно, это символ жизни, символ как сказать, свобода и надежда на будущее. Несмотря на эпидемию, которая существует сейчас, это я чувствую, когда посадил сегодня вот это дерево, это как-то жизнь продолжается, это есть надежда на жизнь.